Вітаю, шановне господарство. Я, насамрэч, не планавала гэты спацыр, але так атрымалася, што мы сёння вось Шэлі і з Аліўкай пайшлі, ну не запланавана, пагуляць па вёсках, в нашых аколіцах. І вось зараз мы спацыруем па такой невялікай вёсачцы. І я вам яе пакажу. Гэта таксама рэальная такая малая польская вёска. Калі вам цікава, пайшлі з намі на спацыр разам. Запрашаю. Менавіта ў гэтай вёсачцы мы знайшлі месца, ад якога ў мяне мурашкі пайшлі па скуры. Каму цікава, глядзіце гэтае відэо. Я бачу. Коллега. Честь, песку. Честь, честь. Честь. Класс. Ну, эта вёска довольно-таки малая. Я не ведаю, насамрэч, колькі тут жыве, пражывае людзей. Але, напрыклад, калі браць тую вёску, дзе мы жывём, то у нас дзесьці так 4000 жыхароў. Ну, а тут, можа, я не ведаю, і 500 не будзе. Можа, яшчэ меней. Вось туды ідзе вуліца. Вось. Нас пропускають. О, припинок публічного транспорту ось тут. Бачите? Ось. Лес, кругом лес і полі. Тут от вельми так шмат шишек на ёлках. Цікаво. О, а тут ось такий вельми пригожий домик. Ось, поглядіть, як пригожий. О, такий класний. Сучасний такий. І полі. О. Ну ось така маленькая вёсочка, зовсім малая. Тротуар. Ну, траса. Ну, карацей, все як заўсёды в сапраўднай Польшчы. Честь. Это такие радостные бачить Шэлю. Шэлі. А вось тут яшчэ шмат снегу, ён такі некрануты. І глядзіце, гэта ж во сапраўдныя... Ёй-ёй-ёй-ёй-ёй. Шэлі, честь. Вось я хотела показать, что гэта сапраўдныя пальмы тут растуць. Опутала. Опутала нас собака. Собака, що ти робиш? Що вона робить? Що ти робиш, собака? Во, пальми ростуть. Ну так пригоже таке дерево. О. Ось поглядіться, що я вам зараз покажу. Бачите гэтыя звезды? Гэта вайсковае кладбище. Тут пахаваны воины советские, якія загинули у часы Другой святовой войны. Вось, калі ласка, тут написано на польской мове и на российской.
Ось поглядіться, як поляки ушановують пам'ять об тих, хто тут загинув, об совєтських воїнах. Ось, коли ласка, Алексіян Юльянович, Алкіферов Бамара Мустафович, Ананенко Ніколай Степанович, ну і так далі, можете побачити. Ось, гэта імёны тих совєтських військовців, які тут ось заховані. Ось поглядіться, тут кожний номер є. Ось, бачите? Ось так, тут плита. Ну і так, ось воно виглядає. Ось це кладбище, військове кладбище. Ось воно не закинуте. За ним глядять, приносять свічки. Ось, дбають об гэтым кладбищі. Ну ось так. Ось так поляки шанують тих, хто обороняв землю. А ми виходимо і йдемо далі. Ну, а тут ось гэта ўжо дамы на ўскрайку гэтай вёсачкі. Вось тут у куце такім каля лесу. Вось вы можете бачыць такія сучасныя домікі, прыгожыя. Вось. О, 3 пса. Честь. Честь. Ой. Самый любимый. Я такие держитесь, а это что? Ну, пригожее место. Бачите, ось дамы, ось тут уже и лес. Короче, ну что ты ходишь по лесу и уступаешь в лес. Ось. Ось так вот. Тут у нас люди живут. О. Назирають. А это снова стоит. Па. Шелли вся брудная. Что это за раса? На. А, ну да. Ну ось. І ми за Лівкою і Шелі знову пойдемо у лес, каб потрапити у нашу вёску. Да, Лівка? Да. Пригоже. Ми тим часом ще йдемо по лесу. Наближаємося вже до нашої вёсочки. Ось такий отримався у нас спацир за Лівкою і Шелі, не запланований. Ось, але цікавий, на мою думку. Так само, коли вам було цікаво з нами спацирувати, прошу вас, поставте подобайку, напишите який-небудь коментар, напишите, де ви живете, у вёсці, ці у городі, чи подобається вам вёска у Вогулі, чи подобається вам польська вёска. Ось. Мне вельмі приємно читати ваші коментарі, вони вельмі теплі, я завсёды гэта підкреслюю. Ось, тому дякую велике, що ви з нами разом. Дякую за вашу підтримку, за ваші коментарі, за ваші подобайки. Ну і що? І до зустрічі в моїх нових відео. Всім пока-пока. Па-па. Але все-таки доснімаю я ще, бо ми йшли по лесу, вийшли ось тут у полі, і ви бачите, якби, ну, це мусить уже хутор, якісь такі новочесні. А може так само відноситься до цієї вёски, я не вірю. Ну, але, бачите, нові доми виросли тут, їх ще не було. Ні, бо цей домик був, а цього не було. Він вирос літерально за літо. Ось. І там є ще які доми. Упереді
Упереди так. Ну, карацей. Расце польская вёска, развіваецца, много шмат будуецца, і гэта вельмі радасна. Вось, хто са мною згодны, дайце, калі ласка, падабайку і напишите каментар. Все, а цяпер пока-пока.